пожежа в виправній колонії, нові велопарковки у Вінниці та підземний смітник пройшов тестування. Про це й не тільки сьогодні в новинах. Вітаю вас! Орендарі хитрують із платою за землю та паї, а місцеві бюджети втрачають кошти. Веломанія у Вінниці побільшило парковок для двоколісного транспорту. Підземний смітник. Вінничани вже встигли оцінити переваги. Місцеві бюджети Вінниччини втрачають через низькі розрахунки орендної плати за землю та паї. Наразі в області діє близько 2000 сільгоспідприємств. Зокрема, майже 40% із них встановлюють оплату за паї меншу від середнього обласного показника. До прикладу, в той час, коли одні за гектар сплачують 10 тисяч гривень, інші – менше тисячі. Тему продовжує Тетяна Добровольська. 5 мільярдів та понад 50 мільйонів гривень – така сума місцевих бюджетів Вінницької області за 7 місяців 2018-го. Це на 800 мільйонів або 26% більше, ніж торік, наголошують фіскали. Разом з тим зауважують, коштів на місцях могло б бути більше, якби у деяких громадах не занижували розрахунки орендної плати. Є райони, які мають мінус. Тобто надійшло орендної плати менше, чим в цьому році, менше, чим в минулому році. Це свідчить про те, що, на жаль, якщо ми беремо в середньому розмір орендної плати за один гектар складає 2400 гривень по області, то є райони, де складає 700 гривень за один гектар. Така ситуація склалась в Муровано-Куриловецькому, Літинському, Жмеринському та Чечільницькому районах. Найбільші суми даного виду збору надходять до бюджетів Вінницького, Гайсинського, Хмільницького та Могилів-Подільського районів. Там за один гектар сплачують від 2 до 3 тисяч гривень орендної плати. Це все-таки залежить від наших територіальних органів влади і місцевого самоврядування, тому що вони заключають ці угоди. З 1 січня цього року розмір орендної плати може бути на рівні земельного податку. Через то ряд суб'єктів стараються переукласти договори оренди землі на менший відсоток. Від органів місцевого самоврядування залежить, зокрема, і ситуація щодо розрахунків з пайовиками. Чим прозоріше цей процес, тим більші суми у місцевій казні. В село Сосонка Вінницького району зайшло кілька орендарів. Ось за ці поля цьогоріч платитимуть понад тонну зерна за гектар, або ж еквівалент у коштах. Орендуємо ми землю у 589 місцевих мешканців. Розмір паю в середньому становить 1,6 гектара. Що стосується виплати орендної плати, то стараємося і виплачуємо її вчасно. В залежності від того, як бажає орендодавець, або грошима, або у натуральній формі. Разом з тим, у деяких селах цього ж району на один гектар сільгоспугідь нараховано лише 281 гривню доходу. Таку строкатість у арифметиці податківці аж ніяк не списують на погану родючість. В середньому по області за гектар сільгоспугідь сплачують понад 2,5 тисячі гривень. Якби всі агровиробники вели розрахунки хоча б на такому рівні, то до бюджету додатково надійшло б понад 62 мільйони гривень податку. Тетяна Добровольська, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». 9 днів залишилося для сплати податку за нерухоме майно. Це стосується вінничан, які отримали 30 червня повідомлення від Головного управління фіскальної служби у Вінницькій області. Інформує відділ комунікації відомства. Нагадаємо, мова йде про власників квартир, загальна площа яких перевищує 60 квадратних метрів та будинків більше 120 квадратів. Разом із тим, якщо у фізичної особи у власності перебуває квартира, загальна площа якої перевищує 300 квадратних метрів або житловий будинок, площа якого більша 500 квадратних метрів, сума податку додатково збільшується на 25 тисяч гривень на кожний такий об'єкт. Задля уникнення штрафних санкцій платникам податків рекомендують здійснити звірку з органом фіскальної служби. Для отримання консультацій можна звертатися до центрів обслуговування платників за місцем реєстрації або проживання.
Відсьогодні проїзд у вінницьких тролейбусах та трамваях – 4 гривні, в автобусах – 5. Нові тарифи на проїзд у громадському транспорті затвердили на засіданні виконавчого комітету. Серед основних причин підняття ціни називають здорожчання вдвічі електроенергії, підвищення на 50% оплати праці, а також надання пільг для 40 категорій населення. У транспортній компанії запевняють, це дасть змогу якісніше надавати послуги вінничанам. Гроші, які будуть сьогодні в зв'язку з підняттям тарифу, направлені в першу чергу на покращення обслуговування пасажирів. Друге – це підвищення заробітної плати самих працюючих для того, щоб зупинити той відток робочої сили і, відповідно, забезпечити сталу роботу транспорту в місті. Більшість просто знає дуже, що повинні були підняти проїзд, більшість розраховується, 4 гривні дають. Ну, а хто не знає, спрашує, з якого числа. Ми говоримо, що з 20-го. Ну, а для прихильників безкоштовного проїзду біля міської ради встановили 10 нових велопарковок. Їх облаштовують у межах проекту розвитку велоінфраструктури за підтримки Швейцарського бюро співробітництва. Де ще є такі місця для велосипедів? Дивіться у сюжеті Катерини Зулінської. У Вінниці біля міської ради встановили 10 нових велопарковок. Це стало можливим за підтримки Швейцарської конфедерації. Локації для розміщення велосипедних стоянок обрані по всьому місту, що було зручно жителям різних мікрорайонів. Біля закладів освіти, біля закладів охорони здоров'я, біля спортзакладів, тобто місця скупчення людей, і щоб людям чи то за отриманням медичної допомоги, чи то за отриманням там адміністративних якихось послуг була можливість приїхати на велосипеді і безпечно його залишити. За словами монтажників, велопарковки міцні та надійні, тож прослужать не один рік. Це чистий чорний метал, скрити порошковою покраскою, яка витримує всі атмосферні перепади. Всього у Вінниці їх має бути 36 по 10 стійок. Наразі встановили близько 25 парковок. Решта з'явиться найближчим часом. Таким чином збираються стимулювати та розвивати велорух у Вінниці. Катерина Зурінська, Дмитро Гідулянов, новини, телеканал «Віта». У Вінниці запрацював перший підземний контейнерний майданчик. Розмістився він на місці старого смітника на вулиці Льва Толстого. Тепер тут замість бруду та смороду викладена гранітною плиткою доріжка, а на ній – 6 маленьких закритих смітників. Чи сподобалось таке нововведення вінничанам, дізнавалась Оксана Святенко. Перший у Вінниці підземний контейнерний майданчик з'явився на розі вулиць Льва Толстого та Гоголя. Тут встановили 6 баків. Зовні їх не видно, вони на глибині. Зверху лише сміттєприймачі. 3 для вологих відходів, стільки ж для сухих. Во-первых, чистота, во-вторых, воні нету. І внешній вид красиво. Завжди було таке місце, яке обходило 10-ю стороною, навіть якщо потрібно було йти тут. Переходили дорогу, тому що тут був і запах, і тут завжди жили якісь люди без оселі. А зараз просто воно й гарно виглядає, і дуже екологічно, і дуже правильно, що це зробили. Користуватися такими смітниками нескладно. Треба лише натиснути ногою на важіль, і кришка відкриється. Нагадати ж, правила покликані наклейки, які є на кожному із сміттєприймачів. Система хороша, тому що раніше мусорки були грязні, і треба було з розстояння спробувати кинути. А зараз просто взяв, підійшов, нажав і кинув. Облаштування таких сміттєвих майданчиків – європейська практика, яку планують і далі впроваджувати у Вінниці. Таке інноваційне рішення ми запровадили з санітарних та естетичних міркувань. Такі баки виглядають сучасно та охайно, адже сміття не розкидатиме вітер чи розтягуватимуть тварини. До того ж, і запаху немає. Таким чином створюються набагато комфортніші умови для мешканців цього району. Підземні контейнери гарно зарекомендували себе в Європі, упевнений, що і вінничани швидко звикнуть до новації. Такі майданчики для збору сміття плануватимемо і в інших локаціях. Сміття із майданчиків вивозитимуть у звичному режимі. Контейнери підніматимуть назовні завдяки спеціальній кнопці, але вона під замком. Доступ до неї матимуть лише ті працівники Ековіну, які приїжджатимуть забирати непотріб. Оксана Светенко, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «Віта». Стара хатина стала причиною розбрату в родині з Козятина. Мільйони хрестиків та 80 майстрів. У Вінниці показали вишиті портрети Шевченка. Мистецькі вихідні у Вінниці. Різні музичні стилі на декількох локаціях міста.
Вінниці горіла виправна колонія номер 1. Близько 100 людей евакуювали. Така інформація з'явилась сьогодні у багатьох інформаційних джерелах. Однак у Мін'юсті її спростували. Прес-секретар заступника міністра юстиції зазначив, що пожежі не було, лише задимлення. Його помітили у коридорі, що веде до промислових приміщень працівники колонії під час обходу. Говорити про якусь евакуацію теж не доводиться. Чому? Тому що це камерні приміщення, саме виробничі. І там ніхто не утримується, і в неділю ніхто не працював. Тобто там нікого не було. Осіб, які утримувалися в колонії, в найближчих приміщеннях ми вивели до прогулянкового дворику. Тобто жодної загрози життю не було. Це ми вивели якби на всяк випадок. За попередньою інформацією, причиною задимлення стало коротке замкнення. Наразі проводиться службова перевірка. У неділю сталася іще одна подія. В аварії на об'їзній дорозі у Вінниці постраждали 7 людей та є один загиблий. Близько 5 ранку зіткнулися автомобілі Volkswagen Passat та мікроавтобус Fiat Ducato. Слідчо-оперативна група поліції встановила, що водій Volkswagen виїхав на смугу зустрічного руху, де згодом сталося ДТП. Від удару кермувальник легковика загинув на місці події. Його дружина та трирічна донечка в лікарні. В мікроавтобусі перебували 5 жителів Тернопільської області. В них травми різного ступеню важкості. Серед постраждалих – 3 неповнолітніх. За фактом дорожньо-транспортної пригоди поліція порушила кримінальне провадження. Одна з версій, яка розглядається слідством, те, що водій Volkswagen міг заснути за кермом, внаслідок чого виїхав на смугу зустрічного руху. Понад 5 тисяч заяв про випадки домашнього насильства надійшло до поліції Вінницької області з початку року. За результатами розгляду звернень відкрито 46 кримінальних проваджень, у яких постраждали 2 дитини та 33 жінки. Для порівняння, за попередній рік було зареєстровано майже 8 тисяч таких звернень. З них 90% – від жінок, близько 9% – від чоловіків та 1% – від дітей. Герої нашого наступного сюжету зживають свою бабцю зі світу. Жителька села Козятин, що на Вінниччині, скаржиться на те, що її постійно б'ють та цькують рідні онуки. Ті ж запевняють, синців старенька наставила собі сама, адже нібито передумала дарувати стару хатину. На захист бабці стали сусіди. Як розгортались події, дивіться в наступному сюжеті. Війна за квадратні метри між бабусею та її онуками розгорілась на Вінниччині. Щоб швидше стати власниками старої хатини, молодь зживає рідну зі світу. Вона мене по ногах б'є, бере. Обзиває, а що ж я дурі дає. Не сила терпіти знущань від своїх кровинок, старенька щинила галас і звернулась по захист до сусідів. Ті кажуть, бабуся Ганя постійно плаче та скаржиться на травми. Тож зняли її синці на мобільний. Не була побита рано, я її визивала, щоб газ обрізали. А зараз подиви, що зробили з рук. Я подивилася, що з'якала. Старе ліжко на кухні – це все, що тепер належить пенсіонерці у помешканні, яке заробила важкою працею на залізниці. Ні, далі сюди я не пускаю. Там знаходиться дитина, це моя приватна. Онука ж усе заперечує, запевняє, бабусю не чіпає. Натомість піклується про неї вже 11 років, а садна та синці вона нібито завдає собі сама. А все через те, що передумала дарувати їй своє житло. Дарчо. Хто їй подарував? Бабушка подарувала. Погана бабуся. 11 років. Я всі ці 11 років приходила, субсидію бабушки зробила я. Давала дозвіл, я проживала на квартирі. Давала дозвіл, щоб зробили бабусі субсидії, що вона проживає одна. В цей період я ходила, таблетки носила, бабушки позбавлююще, хліб, сніг відкидала, все время я ходила. Старенька ж запевняє, те, що підписувала документи про відчуження майна, не знала. Тепер шукати правди буде адвокат. Його для бідолашної найняли сусіди. Вони ночами не сплять і оце таке виробляють, вона прийде до мене, плаче, їсти не дають. Неодноразово до онуків бабця викликала і правоохоронців. Утім, заяву жодного разу не написала. Ірина Курш, Дмитро Гідулянов, новини, телеканал «Віта».
Виставка вишитих портретів Шевченка та уривків із його творів відкрилась у музеї Коцюбинського. 73 полотна привезло сюди подружжя з Полтавщини. Експозиція вже побувала у західних регіонах України. Далі поїде на південь. А фінальна зупинка буде в Каневі. В проєкті взяли участь майже 80 майстринь. Вони разом поклали на полотно більше як 4,5 мільйони хрестиків. Подробиці в сюжеті далі. Велика справа на маленькому авто. Об'їхати Україну поставило собі за мету подружжя з Полтавщини. Григорій та Катерина Калініченки подорожують містами з виставкою вишитих портретів Шевченка. 73 полотна перевозять на задньому сидінні легковика. Ту сідушку теж відкидаємо і оце все займають рами. Ну а всі останні наші вещі вже тоді залишили чемодан. І так по 2-3 міста за тиждень. Григорій та Катерина Калініченки вже провезли вишиті портрети та крилаті вирази Кобзаря з Західною Україною. Зараз зупинились на 2 дні у Вінниці, а далі поїдуть на Одещину. З Одесі вже їдемо в Полтаву на відпочинок. Цей проект задумав розробник схем для вишивання Григорій Кисіль. Він видав книгу з ескізами і вирішив перенести їх на полотно. Доручив шукати вишивальниць Катерині Калініченко, але сам не дожив до відкриття виставки. Ми виконували вже його таку лебедину пісню «Заповітну мрію» і старалися зробити по максимуму. Для автора було важливим, що портрети Шевченка вишивали не професіонали, а любителі цієї справи і ті, які дійсно цінують творчість Кобзаря. Таких охочих знайшлося майже 80. Є одна майстриня, як я, вишила 3 роботи, а є дві роботи, які вишивали 16 чоловік, передаючи з рук у руки. І фотографії кожної вишивальниці у нас на цих бірочках. Усі схеми намальовані автором вручну, без використання комп'ютера, що додає роботам особливого шарму, говорять професіонали. Скільки любові в них вкладено, настільки майстерні хрестики покладені. Тому я думаю, що після участі в цьому проєкті це вже професійні вишивальники. Після того, як виставка об'їде всю Україну, вишиті картини подарують музею Шевченка в Каневі. Марія Супрун, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «Віта». На Майдані Незалежності в Центральному парку та на площі Шевченка запальні виступи «Просто неба» влаштували відомі вінницькі музичні колективи. Концерти відбулись у рамках проєкту «Мистецькі вихідні». До пізньої ночі в імпровізованому амфітеатрі перехожі могли насолодитись як класичними творами, так і сучасними, зокрема у виконанні камерного академічного хору «Вінниця». Як це було? Дивіться далі. Музичний релакс суботнього вечора презентували у Вінниці на Майдані Незалежності, Центральному парку та на площі Шевченка. Запальні концерти «Просто неба» влаштували відомі творчі колективи. Акомпанемент вінбенду місцеві музиканти розважали вінничан та гостей міста. Я без співу, як та пташечка, от яку закрили в клітці і не дають от їй співати. Я таке відчуття маю, коли довго не співаю. Спонтанна публіка підспівувала та витанцьовувала під відомі романтичні джаз-хіти. Я в шоці. Травинський заспівав «Feel good». Це було найкраще, що мені сподобалося. Я обожнюю таку музику. Ми не сподівалися побачити цей концерт, але дуже було гарно, дуже було приємно, підняло настрій. І ми надіємося, що такі прекрасні концерти будуть у нас часто. Ми все-таки культурна, можна сказати, столиця, культурне місто. На цьому офпенер-вечірка не завершилась. На звуки маленької нічної серенади до площі Шевченка підтягнулась публіка. На декілька годин вона перетворюється на імпровізований амфітеатр. Вінничан та гостей міста розігрівають артисти академічного оркестру «Арката». Часом
для зірок хорового співу лаштують подіуми. В учасників камерного хору «Вінниця» останні приготування перед виступом. Два найпотужніших колективи сьогодні працюють в тандемі. Під музичний супровід аркати за декілька хвилин вибухне одразу півсотні голосів знаменитого камерного хору «Вінниця». Його диригент, народний артист України та почесний громадянин міста Віталій Газінський одягає свого щасливого метелика. В такому образі керівника колектив знає вже майже 35 років. Співаки зізнаються, іноді влаштовують своєму хоровому таткові сюрпризи. Як правило, останній концерт хор буває влаштовує диригенту такий так званий зелений концерт. Якщо це концерт за кордоном, в українських піснях дуже часто люблять міняти слова так, щоб диригенту було від того смішно, а глядач нічого не розумів при цьому. Репертуар для своїх хористів обирає складний, неодноманітний та різножанровий. Єдине, чого не вистачає знаному на весь світ колективу – молодих талантів. Проблеми є з тим, що дуже мало співаків. І їх треба дуже шукати, тому що зараз дуже мало співаків. На Вінниці тенорів немає, басів у нас немає. А все тому, що молодь мало цікавиться класичним напрямом музики, каже Віталій Газінський. Щоб вони десь співали разом народну пісню гарну про кохання, про маму, про сім'ю, про своїх друзів гарно, щоб все було красиво, щоб воно дійшло до серця. Містяни до перших зірок слухали молитву за Україну, садок «Вишневий коло хати» та українські народні пісні. В перервах хористи виспівували соло. Глядачі зізнаються, концерт приємно вразив. Неждано підійшли сюди, але нам дуже подобається. Дуже гарно. Ми взагалі не збиралися на цей концерт, але проходили мимо і вирішили, почули пісню і вирішили підійти поближче, послухати. Дуже подобається. Тобі подобається, Настуся? Скажи гарно, подобається? Ірина Курш, Дмитро Гідулянов, новини, телеканал «Віта». Тиждень лише почався, але ніщо нам не заважає починати планувати свої святкові, а можливо навіть мистецькі вихідні. Це була остання інформація на сьогодні. Всі наші новини є в інтернеті, адреса сайту зараз на екрані. Заходьте і на нашу сторінку у Фейсбуці. А я бажаю вам гарного вечора. До зустрічі!